Шановні, далі ми будемо говорити про, я так скажу, спільні цінності і спільні дії. Співпраця України і Великої Британії – це ж важливо, погодьтеся. На зв'язку з нами Богдан Цюпин, український журналіст з Лондона. Пане Богдане, вітаю. Добрий вечір. Спочатку я про друга України, я тут не перебільшую, Бориса Джонсона. Я розумію, що в Британії багато українських друзів, але поки що про діючого прем'єра. І вибачте за такий прагматизм в питанні, але зрозуміло чому. У нас війна і потрібно якомога більше ресурсів сконцентрувати. На вашу думку, Борис Джонсон на посаді прем'єра може ще більше зробити для допомоги Україні в той час, який йому залишився працювати в британському уряді? Давайте візьмемо до уваги те, що фактично процедура виборів наступника Бориса Джонсона завершена. Наступного тижня в понеділок ми чекаємо оголошення результатів голосування, поштового голосування серед членів консервативної партії, які обрали собі лідера, напевне вже обрали. І у вівторок наступного тижня, 6 вересня, цей лідер консервативної партії, а отже лідер і найбільшої фракції у парламенті, поїде до королеви і офіційно отримає від неї повноваження створити наступний уряд Великої Британії. Як ви думаєте, що може Борис Джонсон встигнути ще зробити за цих кілька днів? Я думаю, напевне, не так багато, як би хотілося декому. Зрозуміло, там. Ну, я думав, можливо, це буде вже, знаєте, таким фінальним акордом. Стосовно... Можливо, буде. Знаючи Бориса Джонсона і його любов до широких жестів, драматичних кроків, рішучих дій, все можливо. Давайте будемо дивитися. О, чудово, чудово. Ми оптимістично в цьому питанні налаштовані. Передайте про це Борису Джонсону. Про наші сподівання, будь ласка. Отже, про вибір консервативної партії Великобританії. Йдеться про наступних кандидатів. Це колишній міністр фінансів країни Ріші Сунак і, власне, заступниця міжнародної торгівлі, вибачте, Ліз Трас, очевидно, треба сказати. Це керівниця... Міністр закордонних справ. Міністр закордонних справ, та я хотів сказати керівниця Міністерства закордонних справ. Угу. Міністерка закордонних справ Великої Британії. Чи доречно зараз якісь прогнози робити? Ну, ви знаєте, попри те, що журналістів дуже часто критикують, і ось зараз в Україні пролунав дуже гучний натяк і заклик не робити прогнозів, але, ну, скажімо так, а куди ж ми без прогнозів, так? Аж хіба не в людській натурі намагатися прорахувати чи подумати, що буде далі, відповідно будувати плани, так? Тобто, я думаю, що це дуже виправдано і дуже... дуже нормальною для людської натури. І тому ми собі дозволимо, я собі дозволю принаймні сказати таке, що зараз у Великій Британії дуже багато говорить про те, що результати досліджень громадської думки, настроїв всередині консервативної партії, а ми говоримо насамперед про членів консервативної партії, які голосували тут, у цьому випадку, багато говорить, що, напевне, буде ще одна жінка прем'єр-міністр у Великій Британії, оголошена наступного тижня. Звичайно, знову ж таки, не будемо зухвалими. Я не хочу бути зухвалим і не дуже люблю помилятися, але говорять таке дуже багато зараз в цій країні. Це цікаво, тому що, якщо я не помиляюсь, під час попередніх голосувань всередині консервативної партії, певну перевагу мав пан Сунак, хоча пані Трас показала більшу динаміку набору голосів під час останнього туру. А за рахунок яких, скажімо так, резервів, та пані Трас може перемогти, як ви вважаєте? Ну, знову ж таки нагадаємо, що якщо вона перемогла, то це, напевно, вже сталося. Тому що бюлетені для голосування
очевидно, вже заповнені, їх рахують, і в п'ятницю ця процедура має бути завершена повністю. В понеділок результат. Мені здається, що це важливо нагадати. Що стосується того, як відбувалася боротьба і чому зараз кажуть, що, можливо, саме Ліз Трас буде переможницею в цьому процесі, насамперед, я думаю, що проблеми виникли у пана Сунака. Не так, скажімо, якісь здобутки були у пані Трас, як проблеми Сунака, зокрема, його, як би сказати, його авторитет трохи постраждав після того, як у процесі виборчої кампанії виявилися окремі моменти його фінансової ситуації, його ситуації з сім'єю. Ну, наприклад, виявилося, стало відомо пресі, що дружина Ріші Сунака, фактично міністра фінансів, людини відповідальної за бюджет, за податки у Великій Британії, що його дружина, представниця однієї з найбагатших родин в Індії, до речі, не мала статусу повноцінного платника податків у Великій Британії. Тобто вона фактично була іноземкою. Є такі можливості, чи то пак є такі ситуації, передбачені британським податковим законодавством, що якщо людина проводить значну частину свого життя, значну частину року, наприклад, за кордоном, не у Великій Британії, то вона має право заявити себе платником податків де-інде, а тут вона вважається фактично іноземцем. І ось такий статус фактично мала дружина пана Сунака. Також з'ясувалося, що в час, так би мовити, з біографії пана Сунака, що він мав так звану зелену карту США, тобто, що він, можливо, планував якесь своє майбутнє у Сполучених Штатах Америки, не у Великій Британії. Ми знаємо, що він там навчався і так далі. Сама по собі це не проблема, так? Багато людей, напевне, мають у своєму житті, у біографії різні повороти. Згадаємо, наприклад, що Борис Джонсон народився громадянином Сполучених Штатів Америки, тому що його батьки в той час були в США, і Борис Джонсон мав громадянство США, від якого він відмовився, до речі, кілька років тому. Але усі ці такі моменти, я думаю, створюють певне враження про людину, створюють певні настрої серед виборців. І для Ріші Сунака особливо питання фінансів і питання податків в його сім'ї, я думаю, що було найбільш, напевне, проблематичним для нього і найважчим. Цікавий аспект. Тобто медіа докопалися до таких деталей, скажімо так. І цікаво, принагідно, в Британії є якийсь аналог українському національному агентству по протидії з корупції, яке досліджує не лише майновий стан, а і ознаки доброчесності політика. Найбільшу роль у цій справі відіграє система судочинства і охорони закону Великої Британії. На цьому це її головне призначення. І також, очевидно, що тут роль відіграє також і преса, зокрема газети, друковані видання, дуже потужні в цій країні традиційно. І, безумовно, також громадський мовник, британська телерадіомовна корпорація BBC, яка, з одного боку, вона фінансується фактично спеціальним податком. Всі люди платять ліцензії, але хартія, статут BBC передбачає її незалежність від конкретного чинного політичного уряду в країні. І саме на засоби масової інформації значною мірою покладається відповідальність за ось такі ситуації, як виборча кампанія, коли потрібно знайти всю інформацію, якомога більше інформації про людину, щоб показати, хто вона, що вона говорить і що вона насправді робить, або про що можуть свідчити певні кроки
цієї людини, цього кандидата чи цього політика у житті, що він чи вона робили в минулому, і що це може означати для їхніх дій у майбутньому. Я думаю, що йдеться про дуже традиційні і, можливо, можна сказати, що для Британії глибоко вкорінені традиції і механізми демократії, які, як ми зараз бачимо, дуже складні, дуже вразливі, які треба постійно захищати, відстоювати. Йдеться про принципи верховенства закону, принципи балансування влади і принципи вільної преси, яка має право і обов'язок навіть висвітлювати усі сторони політичного життя, критикувати владу, говорити правду про владу і владоможця. Ну і отже, ми закцентували для українських глядачів і слухачів той факт на важливості розподілу влад в громадянському суспільстві і на важливості медіа, які працюють і знаходять всю необхідну інформацію. Ви згадали про BBC. До речі, про друковані засоби масової інформації. Це також цікаво, що британці полюбляють саме друковані газети. Я думаю, це певна данина традиції. Ви згадали про BBC, суспільного мовника британського. BBC повідомляє про кандидатів на прем'єрство з точки зору їхньої української політики, якщо можна так сказати. Наступне. Міністерка закордонних справ Великої Британії Ліз Трас та екс-міністр фінансів Ріші Сунак, які змагаються за прем'єрське крісло, запевнили, що у разі свого обрання зберігатимуть курс королівства щодо підтримки України. Та? Ви не будете заперечувати, якщо я трошки уточню, та, ось це твердження. Угу. Та, чи можна якось передбачати, хто більше буде підтримувати Україну? Вибачте за таке формулювання. Для нас це, угу. Для нас це теж важливо. Хто більше підтримував би Україну? Так? Тобто, очевидно, що йдеться про одну людину з двох, на яку впаде найбільша відповідальність. Ну, ви знаєте, я думаю, що якщо говорити про стиль, так би мовити, про стиль заяв, про те, що ми чули досі, то Ліз Трас, можливо, більше говорила про Україну. Принаймні, складається таке враження, і я бачу подібні оцінки і в британській пресі. Можливо, значною мірою це залежить і від того, що пані Трас все ж таки відповідала за роботу зовнішньополітичного відомства, так? В той час, коли Ріші Сунак, як міністр фінансів, відповідав за більше за економічні, очевидно, фінансові податкові справи в країні, то Ліз Трас їздила на відповідні зустрічі, на яких обговорювалися українські питання. Від неї ми чули і, можливо, більше заяв щодо України з цього приводу. І тому складається таке зовнішнє враження. І сказати точно, скажімо, якою буде далі політика, що будуть означати заяви в реальній ситуації, в реальному житті, коли людина буде очолювати уряд, ну, власне, залишилося ще не так багато. Будемо бачити досить скоро. Ліз Трас, яка, ну, будемо так говорити, є фавориткою зараз, а, можливо, це рішення вже прийнято, як нам повідомив Богдан Цюпин, раніше заявляла, що готова застосувати ядерну зброю в разі потреби. І я думаю, що в Москві цю заяву сприйняли серйозно, адже йдеться про як на мене, протидію московському ядерному шантажу і цим натякам на те, що Росія може застосувати проти України тактичну ядерну зброю. Так? Тобто Ліз Трас доволі рішуча жінка. А як ви оціните цей вплив цієї заяви на путінський режим? Я дозволю собі сказати, що я би не перебільшував значення і ваги цієї заяви. Велика Британія – одна з двох європейських ядерних держав, країна-член, постійний член Ради безпеки ООН, країна з однією з найбільших армій і найдієвіших армій у світі і в Європі, очевидно. І це покладає певну відповідальність на британських лідерів. Тобто, я, знову ж таки, дозволю собі сказати, що інакше
Ліз Трас, людина, яка претендує на лідерство в країни, ядерної країни, і яка претендує на посаду прем'єр-міністра ядерної країни, інакше вона сказати просто не могла. Тобто це те, що від неї, очевидно, очікується, як від голови уряду. Тобто це ядерна країна, це країна з армією, яка володіє ядерними ракетами. І якби вона сказала щось інше, якби вона сказала протилежне, то це, очевидно, була б проблема і величезна тема для дискусій. Те, що вона сказала так, як вона це висловила, очевидно, саме цього очікується і від неї, і, напевне, на її місці так само сказав би інший лідер Великої Британії. Ну так, це важливо. Мені здається, ви говорите, що якби вона сказала щось протилежне, але був ще третій варіант – просто промовчити. І для мене особисто показово, що Ліз Трас зробила таку заяву. Наступне, мені здається, дуже важливе питання – це ставлення до Росії і до підтримання і збільшення санкційної політики проти режиму Путіна, проти Російської Федерації. Як ви оціните цей потенціал у обох кандидатів на прем'єрство в Британії? Я насамперед хотів би сказати, що потенціал взагалі Великої Британії залишається не надто великий. Тому що Британія зараз поза межами Європейського Союзу. Зараз набагато більше значення, коли йдеться про міжнародні санкції, набагато більше значення мають насамперед санкції Сполучених Штатів Америки, як наддержави і фінансові потуги, і країни з доларом як світовою валютою, а також Європейського Союзу, який є найбільшим ринком, найбільшим клієнтом і споживачем російського газу, до речі, донедавна. Ось там, очевидно, є найбільший потенціал. Велика Британія має, очевидно, можливості ще у фінансах, тобто коли йдеться про використання фінансових важелів і насамперед у питаннях боротьби з так званими брудними грошима, чи у боротьбі з фінансами, які осіли у Великій Британії, в офшорних зонах, зокрема, гроші, які належать російським олігархам, можна сказати так. Хоча йдеться про дуже часто просто про владоможців, які або вкрали ті гроші, або підприємців заможних, які вивезли гроші геть з Росії, вважаючи це за безпечніше, і тримають їх або в Британії, або у вигляді майна, чи в офшорних зонах, таких як Британські Віргінські острови, чи інші. Ось тут, напевне, є можливості для розширення санкцій Великої Британії. Питання в тому, чи наступний лідер британського уряду піде далі, аніж це було зроблено досі. Тому що не забувайте, що все ж таки приваблення інвестицій, приваблення грошей – це те, чим багато країн хваляться. Тобто, коли в країну привозять гроші, коли в країні купують чи нерухомість, чи підприємства, чи бізнеси, це завжди вважається позитивом для будь-якої країни. І, очевидно, дуже тривалий час це було головне гасло, зокрема, і українського уряду – привабити прямі зовнішні інвестиції. Інвестиції в нерухомість, інвестиції в бізнес, інвестиції в інші можливості фінансові. Зараз у Британії постає питання, чи змінювати закони і змінювати їх таким чином, щоб ускладнити прямі інвестиції, зокрема грошей, які можуть мати сумнівне походження, чи ні? Чи зосереджуватися на тому, що які гроші приходять, наприклад, можливо, з Росії, не лише з Росії, навіть з Китаю, наприклад, чи з інших країн? Чи це більше перевага для економіки, чи це більше загроза, коли йдеться про, скажімо, вплив цих грошей чи вплив тих людей
які ці гроші привозять в Британію. Я думаю, що ця дискусія, очевидно, ще триватиме. Простих відповідей на неї нема. І досі різких кроків від цього, від таких створених можливостей для різних грошей, включно з російськими, таких кроків не було. Їх навіть не зробив Борис Джонсон, попри те, що він палко підтримує, очевидно, Україну, заявляє про допомогу, все можливе, і про підтримку санкцій і так далі. Тобто питання брудних грошей, питання чи перекривати канали для таких грошей, зокрема для грошей з Росії, це питання, яке залишається болісним, і чи буде наступний уряд щось в зв'язку з цим робити, окрім заяв, звичайно, про те, що вони за, і там... І щоб все було краще, і гроші, щоб було частіше. Це питання відкрите. Так, і це справді, це ж не нова дискусія для Британії. І британські політики говорили, і звертали увагу на те, що російський капітал скуповує нерухомість масово, навіть в тому ж Лондоні. Можливо, якимось чином можна проаналізувати, чи вплинули якось попередні санкції на оцю можливість для російського, а можна сказати, бізнесу, але ми розуміємо, що досить часто за цим приховано російський олігархат та скуповувати активи в Великій Британії, якщо говорити про попередні заходи і попередні... Чи український навіть, не обов'язково російський. Донедавна, скажімо, українські активісти тут проводили демонстрації під будівлями, які... як ми знаємо, часто не напряму, але все ж таки через підставні фірми, через офшори належать, як стверджується дуже активно, наприклад, газетою Financial Times, чи Рінату Ахметову, чи пану Пінчуку, чи іншим. Тобто йдеться про цілу систему, йдеться не просто про те, що там ось росіяни вкладають гроші в бізнес і в нерухомість у Британії. Йдеться про принципову позицію країни. Вона приваблює ці гроші, так чи ні? Або, якщо вона приваблює, то перевіряє вона їх походження, це проблема, так чи ні? Або, скажімо, чи створені умови в законодавстві, в правилах, так, щоб приваблювати гроші якомога більше, не запитуючи, звідки вони, і навіть часто заплющуючи очі на те, що йдеться про фірми-прокладки, анонімні компанії, невідомих кінцевих власників, чи ускладнювати це все і, очевидно, перекривати канал для капіталу, що, очевидно, відіб'ється на певних галузях фінансових у Великій Британії, що, напевне, відіб'ється на цілих компаніях, фірмах, галузях, які в Лондоні постали, обслуговуючи, зокрема, російських багатіїв, компанії юридичні, компанії, які забезпечують так званий піар, тобто рекламу і зв'язки, намагання знайти зв'язків з політиками. Йдеться про цілі кола, досить серйозні кола, зокрема, тут у Лондоні, економіки, які залежать від цього. Вони будуть захищатися, вони будуть цьому протидіяти. Так. Ну, тут треба визнати, що це питання має дві сторони медалі, що називається, тому що зрозуміло, що коли ми говоримо про вивезення з капіталу з України, ми це сприймаємо дуже негативно. От ви згадали тут українських олігархів Ріната Ахметова чи Віктора Пінчука, до прикладу. Чому вивезення? Ну, тому що більшість цих грошей вони заробляють в Україні. Але те ж саме відбувається і втеча капіталу з путінської Росії. Так? Можна до цього... Тут можна грати словами, правда? Вивезення або інвестування, втеча або переміщення капіталів. Так? Прото змінюються слова, і змінюються наголоси, і дуже змінюються настрої, оцінки, правда? Так, це все залежить від країни, про яку ми говоримо. Якщо з України, то це втеча капіталу. Якщо про Британію, в даному разі, то це інвестиції. Це зрозуміло. Більше того, є, скажімо, навіть такі люди, які... Ну, відверто стверджують, що це добре, що з Росії втікають капітали, що треба, щоб звідти гроші вивозилися, і, зокрема, на Захід і в Британію також добре. Більше того, є навіть люди, які стверджують, що
Це добре, що в Росії корупція, що там гроші розкрадаються, вивозяться замість того, щоб вони витрачалися, наприклад, на створення російських ракет чи бомб, які падуть на голови українцям і вбивають українських дітей. Є і такі думки? Так, є. І фактично ви підтвердили зараз, що це питання достатньо контроверсійне. Втечу капіталів з путінської Росії ми, очевидно, вітаємо. Пане Богдане, у нас хвилиночка в ефірі. Як ви вважаєте, які найбільші проблеми дістануться наступному прем'єру і взагалі британському уряду? Ми стоїмо на порозі енергетичної кризи. Інфляція не бувала. Економічні проблеми дуже-дуже серйозні. Якщо все буде рухатися так, як в такому напрямку, як зараз, зокрема ціни на енергію, то осінь у Європі і у Великій Британії буде дуже важка. Це буде найголовніше завдання для нового британського уряду. Яким чином уникнути серйозної глибокої економічної кризи, як допомогти тим британцям, частина з яких не зможуть оплачувати за опалення і за електроенергію, і як уникнути соціальних можливих заворушень, про які зараз дехто натякає в цій країні, це буде найголовніше. Важливі питання. Ця країна досі так і ще і не дозволила собі обговорити наслідки Брекзиту. Можливо, про це настане час говорити для наступного уряду конкретніше. Що насправді ця країна можливо здобула, а як дехто каже, набагато більше втратила від Брекзиту. Можливо, про це буде дискусія. Але найнагальніше це ось те, про що я сказав. Енергетична, економічна, фінансова криза зараз. І, звісно, ми за цим будемо стежити, тому що в діях британського уряду, можливо, будуть дуже корисні рекомендації для українського уряду. Я, можливо, зараз дуже пафосно скажу, а тому що ми за свободу на сході континенту, а Британія на заході континенту. І це те, що нас об'єднує. Я почав з розмови про цінності. І так це формулював свого часу, до речі, і Вінстон Черчилль. Дякую. Богдан Цюпин на зв'язку з нами був, український журналіст, який працює в Лондоні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.